Всім привіт! Ви на каналі «Мама в кубі», мене звати Алла, і сьогодні разом приготуємо пражський торт. Спечемо шоколадний бісквіт та приготуємо шоколадний заварний крем на масляній основі. Покритий тортик шоколадним ганашем на маслі. Декор – імбирне печиво та меренга і шоколадні потьоки. І ось такий тортик в розрізі із прошарками абрикосового джему та шоколадним кремом. Тож давайте приступимо до приготування. Спочатку приготуємо шоколадний бісквіт. Всі інгредієнти вказані зверху на екрані. Цукор вказаний окремо для білків і жовтків. Ось тут просіяне борошно та какао-порошок і масло. До білків, які збиті вже в мене в піну, поступово додаємо цукор. Я роблю це в 3 етапи і збиваємо до дуже стійких піків, до пишності і збільшення маси. Одночасно збиваємо жовтки із цукром, також до пишності і побіління. Якщо у вас один міксер, збиваєте спочатку жовтки, а білки в останню чергу. Ось такі мають бути жовтки, мають лятися стрічкою. Подивіться, все, жовтки збилися. Білки також збилися до стійких ось таких піків. До білків додаємо жовтки. Та перемішуємо лопаткою зверху вниз, від боків до середини. Ось така пишна маса. Та просіюємо знову ж таки борошно разом із какао-порошком. Я роблю це вдруге, як я вже казала. Борошно просіювала завчасно. А тепер разом все перемішуємо до однорідності. Обережно лопаткою. Знову ж таки від боків до центру. Вершкове масло розтоплюємо, але зверніть увагу, воно має вже прохолонути на даний момент і бути кімнатної температури. І перемішуємо до однорідності. Ось така шоколадна маса на бісквіт має бути. Форму готуємо завчасно, вона в мене діаметром 21 см. Та викладаємо тісто і розрівнюємо лопаткою, злегка потрушуючи, для того, щоб поверхня була рівною. Випікаємо в духовці, розігрітій до 200 градусів, протягом 30 хвилин, до сухої шпажки. Тим часом приготуємо крем. Всі інгредієнти вказані зверху на екрані, та знизу під відео я також розпишу рецепт. Згущене молоко, жовтки, ванільний цукор та воду поміщаємо у каструльку із товстим дном та ставимо на маленький вогонь. Розмішуємо вінчиком до однорідності та варимо до легкого загустіння. Потім обов'язково охолоджуємо до кімнатної температури. Я роблю це на водяній ванні. І збиваємо вершкове м'яке масло, яке дістаємо з холодильника завчасно, до пишності та побіління. Вершкове масло завжди беріть найкращої якості. У мене 82,5% жирності. Від цього залежить і якість, і смак ваших кондитерських виробів. Масло посвітліло та стало пишним, і заварна основа також вже прохолонула. Додаємо її до збитого масла і збиваємо до однорідності. Я її розділяю на 3 рівних частини і поступово додаю до вершкового масла. Знову збиваємо та додаємо решту і перебиваємо до однорідності. Крем буде густим та пишним. Додаємо какао-порошок. Також беріть його найкращої якості і з високим вмістом какао-порошку. Це впливає, звичайно ж, на смак крему і на якість вашого виробу. Ось такий смачний ароматний крем у нас вийшов. Він дуже стійкий і гарно тримає форму. Подивіться, якої консистенції крем. Їм можна навіть декорувати. Я випікала 2 бісквіта. Один на 8 яєць, пропорції вказані в рецепті, та другий на половину порції, на 4 яйця.
та просочувала коржі сиропом на основі згущеного молока. Готуємо форму, стеляю її ацетатною плівкою та на дно обов'язково змащуємо кремом, закріплюючи торт. І викладаємо коржі по одному. Можна просто змащувати кремом, а можна ось так, як я, робити прошарки абрикосовим джемом. Це буде надзвичайно смачно. Змащуємо, а тоді кремом. І ось такий красунчик в нас вийшов. Рештками крему я вирівняла торт, зробивши чорнове вирівнювання, а потім ганашем на основі білого шоколаду і масла зробила фінішне вирівнювання. Торт вагою 2,4 кг. Ось таке імбирне печиво я підготувала на декор і прикрасила ось так цього красунчика, який поїхав радувати маленького іменинника і його запрошених гостей. Якщо вам сподобалося готувати разом зі мною, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та пишіть коментарі, я з радістю відповім на всі ваші запитання. І пам'ятайте, кожна ваша підписка робить мене щасливішою та допомагає розвиватися і вдосконалюватися моєму каналу. Тож я вам всім дякую. Тортик в розрізі нереальний, ну і дуже смачний. Неймовірно смакує до чашечки кави. Тож готуйте з любов'ю. До нових зустрічей!